Шанон. Что ж, нихера не понял? Привет, а дякую. 138, я думаю, що. Привіт, Ані. Кармекс, дуже класна помадка. Вообще, загоює всі, всі бубки. Дівчина купила хлопцю айфон. Не знаю. Спочатку купіть їй. Це типа алло, гараж. Та я поняла, все нормально. Встала. А прокинутись забула. Що? Забула. Ні, я в Празі не була. Гарно виглядаєш, дякую. Я була за кордоном тільки у Румунії. Більше ніде. Але дуже б хотіла, саме найбільше, куди б хотіла, це в Швейцарію. Це просто моя мрія. Прокинулась. Я з Івано-Франківської області. Боже, так багато людей дивляться. Мама не казала ні. О, холодильник заробив. Коротше, нікого не знаю. Нічого. Нічого. Та тільки як турист, ну, типу, я б хотіла просто відвідати. Румунія, чесно, я дуже не запам'ятала її, тому що, по-перше, я їхала давніше, ну, в принципі. Ну, типу, взагалі я з Карпат. Але все одно в Швейцарії там цікавіше. Напевно. Чекайте, я щось сказала за